Вітаю на 9-му каналі, з вами Настя Гречникова з прогнозом погоди на середу 23 листопада. Дніпру синоптики обіцяють ясну, сонячну та морозну погоду. Вночі та вранці стовпчики термометрів затримаються на позначці мінус 4. Вдень піднімуться до нуля, але відчуватимемо температуру повітря як мінус 5 через високу вологість та пориви східного вітру, які місцями сягатимуть 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск помітно підвищений, вночі та вранці очікуються малі геомагнітні бурі. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Містам Дніпропетровщини синоптики прогнозують ясну середу. У Марганці та Нікополі температурний мінімум сягне 2 градусів морозу, максимально повітря прогріється до плюс 2. У Кривому Розі нічна температура становитиме також мінус 2 градуси. У Жовтих Водах трохи тепліше – мінус 1, в день у Кривому Розі – лише 0, у Жовтих Водах – плюс 2. Кам'янське, Новомосковськ та Павлоград вночі чекають на 3-4 градуси морозу, в день в усіх містах очікується нульова температура. На цьому в мене все, нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. До зустрічі на 9-му каналі!